І від наболілого ми переходимо до приємного. У нас так. Сьогодні чарівні гості. Так, Перебийні Світлана, голова Миколаївського осередку Ліги студентів Асоціації правників України. Доброго. Вітаємо вас. Тебе, дякую за те, що завітала до нас в ефір. Отож, перше, що хотілося б запитати, це я знаю про те, що плануються акції, і що це будуть за акції, особисто я знаю про три. 16-17, 16 і 31 травня. Трошки анонсуємо. Так, отож, давай по черзі, 16-го у сказці. Що це? Так, хочу зазначити, що дані проекти вони підтримуються управлінням у ділах дітей, сім'ї та молоді Миколаївської міської ради. Угу. Це управління, яке нас підтримує. Цей проект, перший проект, це називається фестиваль «Сім'я, мама, тато та я». Угу. Він буде проводитися у сказці. У дитячому містечку, що можна сказати про цей фестиваль? Те, що основна аудиторія цього фестивалю – це молоді сім'ї. Тобто це мама, тато і дитина від 7 до 12 років. Тобто така сім'я, вона може прийти до сказки в цей день. Там будуть різноманітні фестивалі, ярмарок, також буде концерт. Тобто дуже цікаве і для сім'ї. Що планується це, на концерті? Так, на концерті. І ще таке запитання, хто взагалі обирав місце, тому що дитяче містечко казка, воно, ну, це саме запропонували було ініціатором, чи це все ж таки ваша ініціатива? Ну так, голова оргкомітету, це член громадської організації Бутова Олена, вона запропонувала сама цей проєкт до сказки, і також адміністрація сказки її підтримала в цьому проєкті та надала саме місце розташування. Угу. Ну, хочу зазначити, що дійсно буде дуже насичена програма, буде і ярмарок, буде і естафети, будуть і дуже цікаві призи, інтерактивні, різноманітні ігри. Тобто дуже багато цікаво саме для молодих сімей. Угу. Тому ми всіх запрошуємо до цього дійства. А на концерті також буде виступати колективи міста Миколаєва, тобто буде це розважальний концерт, він буде ближче до кінця заходу. Отож, розставляємо акценти, це в нас 16-го. Ти сказала, що буде ярмарка, ось мені цікаво, на що підуть виручені кошти? Виручені кошти, наскільки я знаю, також там будуть давати майстер-класи, тобто по виготовленню будь-яких речей хедмейду. Uh-huh. І наскільки я знаю, що можна буде приймати участь у виробленні цих речей, а потім можливо їх викупити. Наскільки я знаю, що, тому що я не організатор цього заходу, на жаль, але наскільки я знаю, що кошти не підуть саме лише на совокупність матеріалів. Uh-huh. Тобто. Тобто собі вартість буде тільки... Так, ще таке, розставимо, скажімо так, акценти. Це 16 травня. З якої години, по яку це буде відбуватися? Це буде весь день з 10 до 6 годин. Тобто з 10 до 6 маєте можливість піти відпочити з сім'єю дитяче містечко Казка. Наступний проєкт 16-17, так? Так. Тобто паралельно в Казці 16-го ще буде якийсь захід. Що це? 16-16 травня в Миколаївській обласній університетній бібліотеці імені Гмирьова буде проводитися такий захід у школи лекторів правової освіти. Що це за захід? Ну, як організатор цього заходу, можу розповісти про нього дещо більше. Нам дуже цікаво, тому що така назва замисловата. Так, зараз я буду пояснювати. В нас є такий напрямок розвитку взагалі як права освіта. Я думаю, що ви всі знаєте, що досить велика проблема для нашого суспільства взагалі знати про свої права та обов'язки. Для чого ця школа? Ми будемо виховувати до 30 молодих лекторів. Тобто це молодь віком від 16 до 25 років. Це можуть бути учні старших класів, це можуть бути студенти. Вони проходять цей курс. Курс буде містити собі мистецтво публічного виступу, ораторське мистецтво, подання себе як лектора, а також теоретичне знання про права людини. В кінці проходження цього курсу особа, яка пройшла цей курс, вона отримає сертифікат, який посвідчує і надає їй право читати лекції по права людини в школах. Mm-hmm. Тобто ми розробляємо з учасниками цієї школи цю лекцію, ми її проробляємо, і вони мають право читати лекції свою школу. Для чого цей проєкт взагалі? Для того, щоб ці лектори майбутні, вони прийшли до своїх навчальних закладів або до інших навчальних закладів і розповіли дітям про права людини. Mm-hmm. Тобто це от дуже важливо, тому що, наскільки я знаю, що в школі правознавство з 9 класу лише, але потрібно виховувати в молоді почуття саме своєї відповідальності, відчуття того, що в них є і права, і, звичайно, в них є свої обов'язки з малого віку. Ну, тобто ми так вважаємо, і ми хочемо це пропагандувати, і хочемо допомогти саме маленьким дітям зрозуміти, ну, що взагалі в них є за права, і що це таке.
Хто вам допомагає у створенні цієї акції? Ну, школи «Три правової освіти», до неї приєдналося дуже багато громадських організацій. Ну, по-перше, це управління у ділах дітей, сім'ї та молоді Миколаївської міської ради. Ініціатива була проявлена такою громадською організацією, як «Жіночі ініціативи та демократія». Але нас потрібно дуже багато громадських організацій, які працюють у сфері правової освіти. Це такі організації, як громадські організації «Молодіжний рух молодь за права людини», а також це Координаційна рада молодих юристів при головному територіальному управлінні Миколаївської юстиції обласної, а також це організація, яку я представляю, це Миколаївський осередок Ліги студентів Асоціації правників України. Тобто це організації, які працюють, вже давно працюють у сфері права, у сфері правової освіти. І тому вони як спеціалісти і також допомагають і залучати і спікерів, і розробляти програму тощо. А чи плануєте ви взагалі створювати якісь консультації, такі акції консультації, не тільки щоб навчати молодь та дітей якимось правовим засадам, а й більш дорослих людей, які, можливо, в чомусь не знають якісь правові правила? Так, дякую за запитання. Ну, я хочу сказати, що зараз взагалі в нашій державі дуже активно розпочалась процес взагалі правової освіти, правової допомоги. Я, як представник Координаційної ради молодих юристів, також можу сказати, що і головне управління юстиції Миколаївської області, і взагалі будь-яке управління юстиції, це може бути район, міське і обласне, вони дають безоплатну правову допомогу. Тобто на сайті обласної юстиції є така вкладка, тобто можете зайти, там є гарячі лінії, телефони, тобто це все працює. І Координаційна рада молодих юристів також вона є в соцмережах, є офіційний сайт, на якому також можете задати свої запитання і проконсультуватися. Тобто це так, це може бути студенти, які навчаються на правових факультетах, але я можу вас запевнити, що це найкращі студенти-юристи нашого міста, і вони зроблять все можливе, щоб надати якусь допомогу. Так, дійсно, це радує. Так, ще я хотів про третій захід, який буде відбуватися 31 травня. Це місце локації, це Каштановий сквер, а називається він Baby Star. То хотілося б більш детально дізнатися, що це і що планується взагалі в програмі. Дякую. Ну, це дуже класний захід, це дуже буде класно, тому що це буде, ну, ви знаєте, що перший день літа в нас є, відмічаємо День захисту дітей. Так, але тому що це припадає на понеділок, саме у неділю діти з сім'ями, вони можуть відвідати вулицю Радянську. Скажімо так, в українських традиціях розтягнемо свята на як можна тільки побільше. Так. Почнемо святкувати ще весною, а продовжуємо вже літку. Так. Ну, тобто 31 травня це буде саме комплекс заходів, це буде третій фестиваль, який буде також протягом цього дня, це буде, наскільки я пам'ятаю, з 12 до 6. Також це буде виставка, тобто буде і дитячий ярмарка, і спеціальні спортивні естафети, і конкурс дитячих малюнків на асфальті. Тобто дуже багато інтерактивних таких заходів, майстер-класи з дітьми будуть проводитися. Тому будемо показувати зірочок маленьких. Так, так, так. І це все буде завершуватися великим святковим концертом, там де буде поєднатися не тільки виступи вже професійних якісь от творців, так, колектив нашого Миколаєва, дорослих вже виконавців, а й дітей. Тому що фестиваль називається Baby Star, тобто дитина зірка. Ми хочемо проявити не тільки таланти нашої молоді, але таланти наших дітей також. Отож, повторюю, скажімо так, розставляємо акценти, Каштановий сквер, 31 травня, і впродовж 6 годин, тобто з 12 до 6, вас очікує, з 12 до 18, бо до 6 буде сильно це, до 18, на вас очікують купа цікавої інформації, різноманітні виступи колективів творчих, також діти будуть проявляти свою майстерність. Також запитання, якщо, наприклад, хтось йде по Радянській і є дитина талант, хоче розповісти там якийсь вірш. Або, можливо, зараз хтось побачить і захоче. Є можливість долучитися. Так, звичайно, ми є в соціальних мережах. Наскільки я знаю, що на два перших проекти вже є реєстрація в соціальних мережах, тобто це контакт, Фейсбук, тобто можна легко знайти і почути будь-яку інформацію. По третьому заходу про фестивалю я знаю, що реєстрація буде розпочата та агітація в соціальних мережах буде розпочата до кінця цього тижня. І тому можна буде залучитися і запропонувати саме свій номер. Тому що ми дуже раді будемо, насичена концертна програма, ми будемо раді будь-якій допомозі, звичайно.
Тому якщо у вас є маленькі діти, які є маленькими зірочками, ми запрошуємо до виступу на нашому фестивалі. Ми дякуємо за те, що така позитивна гостя була у нас в ефірі. Я нагадую, що це було, що в нас в гостях була Світлана Перебийніс, голова Миколаївського осередку Ліги студентів Асоціації правників України. Ось так серйозні люди до нас ходять в гості та цікаво серйозні люди з цікавими розповідями. Так, дійсно, дякуємо за те, що прокинулися зранку, прийшли до нас, поінформували. Тим паче, що три такі цікаві заходи будуть у 20. Сподіваємося, що на наступні дні тижні, якщо буде якась нова акція, ми чекаємо у гості для того, щоб анонсувати, тому що дійсно є на що прийти подивитися. Дякуємо вам за це. Так.